Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному, в студії Оксана Хлєбос, Сурда Перека, Таліна Краєвська. І ми продовжуємо нашу новину добу. На Херсонському суднобудівному заводі сьогодні спустили на воду танкер, збудований для нідерландської компанії. Репортаж зараз готується до ефіру, тож про це коротко. Це третє судно, збудоване для компанії з Нідерландів. Танкер «Хімовоз» призначений для перевезення нафтопродуктів і хімічних вантажів, розказав директор заводу. Строївся 10 місяців. Будувався цей танкер 10 місяців. Довжина корпусу 110 метрів. Це не максимальний розмір, який ми можемо робити, але ми раді й таким замовленням. Це 14-те судно, яке ми зробили для цієї компанії за 10 років співпраці. Повна вантажопідйомність танкера «Хімівоза» – 5320 тонн. Всього при його будівництві було використано більше 1200 тонн високоякісної суднобудівної сталі виробництва Маріупольського металургійного комбінату, розповідає начальник цеху ремонту Сергій Ковіня. За його словами, на цих роботах було задіяно близько 600 людей. На нашому підприємстві робочий тиждень триває 5 днів, але для того, щоб вкластися в строки, у нас же не тільки суднобудування, але й багато судноремонту, а це строки регламентовані. Замовнику не важливо, свята в нас чи ні, йому важливо, щоб судно було готове. За внутрішнім трудовим розпорядком ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 7:30 до 16:30. За необхідності ми можемо працювати понаднормово, і в суботу люди виходять, якщо треба, можемо і в неділю працювати. Документ вже перебуває на розгляді комісії міської ради. Таку інформацію кореспондентам Суспільного надав голова бюджетної комісії Руслан Рубан щодо петиції про допомогу хворим на цукровий діабет. Збір підписів, який тривав місяць з 16 грудня минулого року до 16 січня поточного, ініціювали матері дітей з цим захворюванням. Сюжет готується до ефіру. Зараз про нього коротко. Стосовно інсуліну, є два питання у нашому місті Херсоні. Перше питання – це придбання самого інсуліну, а друге питання – це придбання тих матеріалів, це шприци, це прилади, ну, так скажуть, смужки для вимірювання цукру в крові. То я вам хочу сказати, якщо ми кажемо про розходні матеріали, держава не передбачає коштів, і ми в цьому бюджеті, в бюджеті міста заклали 500 тисяч саме для дітей. Була профільна комісія по медицині, було прийнято рішення, щоб 500 тисяч все ж таки виділити в міському бюджеті і допомогти нашим дітям. Чоловік, тіло якого знайшли по обіді в неділю на вулиці Марії Фортус у Херсоні, перебрав алкоголю. Від цього і помер. Сьогодні правоохоронці отримали результати експертизи. Спочатку вважали, що він отруївся сурогатом. Очільник корабельного відділення Херсонської поліції Андрій Сколібог говорить, що поліції тоді викликав лікар швидкої. За попереднім висновком медиків, чоловік помер від отруєння сурогатним алкоголем. Повідомлення про смерть невідомого чоловіка надійшло від лікаря карети швидкої допомоги, який здійснював виїзд за даним викликом за адресою вулиця Марії Фортес біля спортивної школи. Завідувач приймального відділення лікарні імені Тропіних Сергій Берез говорить, що херсонці в більшості труються речовинами, які містяться у неякісному самогоні. Сивушні масла. Цей самогон готовиться на протязі 2-3 суток. Про яку якість можна говорити? За словами Сергія Береста, щодня швидка привозить до приймального відділення від 2 до 5 людей на підпитку. При алкогольній комі ці хворі не реагують на болісні подразники, низький артеріальний тиск. І такі хворі в алкогольній комі госпіталізуються, як правило, до відділення реанімації інтенсивної терапії. Після того, як їх приводять до тями, їх переводять в терапевтичне або неврологічне відділення. Очільник корабельного відділення поліції Андрій Сколібог додає, що його співробітники часто стикаються з малолітніми херсонцями, які не розрахували кількість алкоголю та знепритомніли. Їх лікарі приводять до тями. Здоров'я 55-річного чоловіка не витримало. Згідно висновку експертів, смерть громадянина настала внаслідок гострої інтоксикації етиловим спиртом. Вміст алкоголю у крові становить 4,74 проміли. Тобто громадянин помер внаслідок тривалого зловживання алкогольними напоями. Андрій Усов, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.
Жіночі образи – експозиції під такою назвою, яка відкрилась сьогодні в виставковій залі о 16-й годині Національної спілки художників на площі Свободи в Херсоні. Наша знімальна група побувала на відкритті. Зараз репортаж готується до ефіру, про нього коротко. В експозиції представлено 110 картин, виконаних у різних техніках, різних авторів, розказала кураторка виставки Яна Голуб'ятникова. Це така тема, в яку можна заглибитись психологічно в цей образ. Люди наповнені зовсім, здається, ну, такими різноманітними якостями, такими контрастуючими якостями. Вони можуть бути і веселі, і жорсткі. І все це нам дає наше обличчя. І по обличчю можна, як по книзі, читати це. І це дуже цікаво. На цю годину у мене все. Більше інформації вже о 19-й годині. Також за оперативну інформацію звертайтесь на наш сайт «Суспільне медіа» та на наші сторінки в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. Зараз на вас чекає прогноз погоди.